AMD презентували нові процесори зі штучним інтелектом. Китай забороняє усі месенджери. Перший ноутбук зі Snapdragon залили в мережу, а Маск відчайдушно хоче грошей. Про ці та інші цікаві новини світу технологій та інтернету в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Apple видалили з App Store для Китаю WhatsApp, Signal, Telegram та Threads за запитом Державної китайської канцелярії інтернет-інформації з міркувань безпеки. Хоч Apple і не погоджується з цим, проте, згідно з їхньою заявою, вони змушені підпорядковуватись місцевим законам. Насправді ситуація ще трошки глибша, тому що трохи раніше офіційний Китай вимагав у месенджерів та соцмереж до березня 2024 року пройти реєстрацію в країні. Ну і, власне, ті, хто відмовився, зараз були заблоковані. От десь так це має приблизно функціонувати, а не як з TikTok-ом в усьому світі, щось там тик-пик-мик. До речі, TikTok все ж пішов на співпрацю з Україною, і Центр протидії дезінформації буквально вчора заблокували канали Панченко, Дубінського, Шарія та Стахова в TikTok. Якщо це буде відбуватись систематично та постійно, це чудово. І якщо це разова показова акція, то таке собі. Після того, як Євросоюз змусив Apple дозволити сторонні магазини та інші послаблення такого собі огородженого саду купертиновців, на це почали звертати увагу і інші країни. Пару випусків тому ми говорили про те, що вже й Штати подали відповідний позов до суду, а тепер до цього приєднується і Японія. Вони планують збільшити штрафи проти компаній, що зловживають своєю монополією. І якщо зараз цей штраф складає 6% від продажів, то тепер це буде 20% з майбутнім підвищенням до 30%. Уряд Японії попередили про це Apple ще в грудні 2023 року, щоб вони встигли змінити свої правила до моменту підвищення штрафів. І якщо, а то точніше, коли Apple відкриє доступ до сторонніх магазинів і в Японії, вони просто вже будуть змушені зробити це для всього світу, тому що, по-перше, рано чи пізно більшість країн світу почнуть вимагати те ж саме, а підтримувати різні версії для різних країн доволі складно, тому простіше зробити це одразу для усього світу. До речі, щодо пом'якшень Apple, там днями якраз з'явились перші емулятори, проте буквально за пару днів їх видалили. Перший iGBA видалили самі ж Apple, тому що він використовував чужий код від іншого емулятора, що насправді сумнівно, тому що той код дозволено дублювати, проте це не так важливо. Другий емулятор вже мав запускати роми від NES і SNES, іначе усе було нормально, проте проіснував він менше доби, а видалив його сам розробник, бо побоявся, що до нього прийдуть юристи Nintendo. А ті, як відомо, накривають і штрафують просто усе, що рухається, усе на світі. Там же наче з'явився ще один, і навіть для PlayStation 1, іначе працюючий, проте чи надовго це невідомо. Samsung офіційно заявили про те, що флагмани 2022 року вже в травні отримують майже усі AI-фішки від S24. Відповідне оновлення прийде на усі S22, Fold та Flip 4 та усі Tab S8. Єдине, чого не буде на цих смартфонах, це миттєвий слоумо, який працює виключно на S24. Що, власне, і підтверджує, що NPU в нових смартфонах, точніше, в процесорах нових смартфонів, потрібен виключно для цієї функції, а усе інше чудово працює просто в хмарі. Окей, офлайн переклад з відповідними словниками також може працювати офлайн, проте не факт, що воно так само не запрацює і на старих смартфонах. І тоді питання таке, в чому тоді взагалі сенс, залишається відкритим. В той же час наступне покоління смартфонів Galaxy знову буде отримувати дві різні версії процесорів. І новий Exynos 2500, наче як, буде взагалі дуже чудовим і, що важливо, енергоефективним. За Snapdragon, і це єдина проблема в актуальному поколінні процесорів, бо Exynos реально програє за автономністю Snapdragon. Чутки стверджують, що новий Exynos 2500 буде зроблений за 3-нанометровим техпроцесом другого покоління, завдяки чому він зможе працювати на вищих частотах при такому ж енергоспоживанні. Іначе в підтвердження цього паралельно йдуть інші новини, які стверджують, що нові флагмани з новим снепом будуть отримувати не стандартні на сьогоднішній день вже 5000 мАч, а збільшені до 5500. І не через те, що виробники раптом хочуть дати вам більше автономності, ні. Все через те, що Snapdragon 8 Gen 4 буде споживати більше електроенергії, а все через те, що 8 Gen 4, наче як, буде постачатись без енергоефективних ядер взагалі і матиме конфігурацію 2+6, як це робив MediaTek 9300, який на сьогоднішній день розриває усе живе в питанні продуктивності, проте в споживанні він просто найгірший.
А от ноутбуках у Snapdragon, судячи з усього, велике майбутнє. Вже зовсім скоро будуть офіційно презентовані перші ноутбуки з ним, проте в мережі вже почали з'являтись витоки перших пристроїв разом з офіційними зображеннями. Першими такими стали Lenovo Yoga Slim 7-14 Snapdragon Edition і ThinkPad T14s з такою ж приставкою. Менше з тим, що там за залізо саме встановлене, невідомо, проте з зображень видно, що ThinkPad отримує невелику, але активну систему охолодження, а от у Yoga цілком можливо такої взагалі не буде. Причини на те є, адже окрім еліт-версії, яка цілком може потребувати охолодження при високому навантаженні, ще існує так званий X+, який буде трохи скромнішим і цілком може оснащуватись пасивною системою охолодження. Вкотре повторюю, що на Snap робить ставку і сама Microsoft, адже згідно з чутками у Windows 11 має з'явитись AI Explorer, який буде таким собі внутрішнім пошуковиком всередині системи і показуватиме він результати на основі вашого користування. І портал XDA стверджують, що для цієї функції є мінімальні вимоги, які включають в себе 16 ГБ оперативної пам'яті, щонайменше 225 ГБ пам'яті накопичувача і процесор Snapdragon X Elite. Так, ця функція, коли вона буде презентована апріорі, працюватиме виключно на ноутбуках зі Снепом. І причина полягає не настільки в закоханості майків у Qualcomm, а в обчислювальній потужності NPU. Нагадаю, що X Elite зможе видавати 45 тераоперацій за секунду. 40 є мінімальною вимогою, щоб Copilot працював офлайн на комп'ютері. І думаю, що цей AI Explorer має таку ж вимогу, якої поки що не досягають ані AMD, ані Intel. І тут, до речі, дуже кумедна історія. Вже і Intel, і AMD на початку цього року показали свої процесори з NPU. Більш того, AMD навіть днями показали ще новішу лінійку Ryzen Pro 8000, які також мають підтримку ШАІ як для десктопів, так і для ноутбуків, а ще й варіанти з індексом G. І якщо дуже спрощено, то про чіпи включають в себе Microsoft Pluton для шифрування та безпеки, покращену підтримку ECC, віртуалізацію з шифруванням, функції віддаленого керування і так далі. Проте кумедно тут і інше. Нові процесори, що зроблені за 4-нанометровим техпроцесом, пропонують максимум 39 тераоперацій у випадку десктопу та 16 в ноутбуках. У останніх інтелів там 34 та, здається, 11 відповідно. Проте навіть цього, навіть у десктопі не вистачить для локальної роботи того ж Copilot чи ось цього AI Explorer, не кажучи вже про ноутбуки. Коротше, я дуже сподіваюся, що усі ті позитивні співи про новий Snap X Elite є хоча б приблизно правдою, тому що поки що виглядає, що цей рік в сегменті звичайних користувацьких лептопів Qualcomm виграє взагалі без питань. Тепер залишається тільки, щоб Microsoft не підкачали і у них все вийшло з софтом. І поки я готував випуск, Qualcomm офіційно заявили, що 24 квітня вони будуть офіційно показувати нові ноутбуки з X Elite. Тож чекаємо. Компанія-виробник пива Heineken і креативна фірма Bodega випустили нуднофон. Він розроблений на базі Nokia 2600 Flip, випускається, власне, HMD, і його не можна купити. Його будуть розігрувати в усіляких маркетингових активностях. У нього прозорий корпус, два монохромні дисплеї, камера 0,3 мегапікселі, змійка є, радіо та 128 МБ пам'яті, які можна розширити за допомогою microSD. Незважаючи на те, що він підтримує роботу в мережах 4G, він не має доступу до інтернету, браузеру у нього також як такого немає, месенджерів немає і пошти навіть немає. Це от просто телефон, без нічого зайвого. Marshall презентували свої нові навушники Major 5. Дизайн абсолютно той же, додали бездротову зарядку, за 15 хвилин можна отримати 15 годин музики, а повна зарядка дротова займатиме 3 години. Так, Marshall вкотре перевершили самі себе, і тепер п'яті мажори грають більше 100 годин. І повірте мені, як власнику четвертих, це правда. У четвертих, як заявлено, 80 годин, так вони і грають, якщо не більше, то точно стільки, скільки заявлено, абсолютно легко. Динаміки у п'ятірки такі ж, які були, підняли гучність на 7 дБ звукового тиску, а це істотне підвищення, насправді, приблизно відсотків на 60. Bluetooth оновили до 5.3, кодиків насипали, включно з LC3, а ще нарешті додали ще один елемент керування, так звану M-кнопку. Але вона відповідає за виклик Spotify Tap, налаштування еквалайзера або голосового помічника. Загалом, жодних революційних змін. Власникам четвертого покоління навряд чи варто оновлюватись, хоча хто його знає, може там реально щось значно змінилось. А от купуючи нові, звісно, варто дивитись вже на абсолютно новіші. Компанія Boston Dynamics, яка належить Hyundai, днями офіційно заявили про припинення розробок та випуску свого легендарного Атласа. Робота, чиї відео ми з таким задоволенням та, що ж там казати, жахом дивились усі ці роки. Якщо бути точнішим, то саме 10 років пройшло з моменту, як вони презентували Atlas HD.
Про цю подію написали усі світові ЗМІ, проте компанія раптом та неочікувано на наступний же день презентували свого нового робота, повністю електричного нового Атласа. Новий робот виглядає значно тендітнішим та не таким загрозливим чи що, хоча, як на мене, він дуже нагадує Геттів з Mass Effect. На відміну від попереднього гідравлічного Атласа, тут немає оголених кабелів. Вражає тут, звісно ж, те, як він легко обертається на 180 градусів, спочатку ноги обертає, а потім і верхню частину корпусу. В цьому є сенс, адже незважаючи на те, що ці роботи людиноподібні, навіщо їх обмежувати людськими можливостями? Плюс їхнє використання, воно направлене на використання в промисловому середовищі, що також може надати функціональності таким машинам. Так само і оце його легке підняття з землі, що значно відрізняється від кумедності минулого покоління. Тож, я думаю, що зовсім скоро на нас чекає купа нових цікавих відео вже з більш вишуканим роботом. Ну а тепер про те, чого ви так давно чекали. Так, про Маска. По-перше, справи у Тесла йдуть не дуже, м'яко кажучи, бо це логічно, що ринок насичується і продавати декілька років одне і те ж за одну і ту ж ціну не вийде, тим паче китайці там захоплюють світ. Спочатку Маск продавав пакет FSD, так званий автопілот, який насправді навіть приблизно не автопілот, через що він вже заплатив купу грошей і штрафів, за 12 тисяч доларів. У 22-му році Маск вирішив підвищити вартість до 15, але користувачі такий вчинок чомусь не оцінили, тож прийшлося спустити вартість знову до 12. Ну або варіант підписки, який коштує 200 баксів на місяць. Точніше, коштував. Бо декілька тижнів тому Маск вів спочатку безкоштовну місячну пробну версію, а тепер взагалі знизив підписку до 100 баксів на місяць. От настільки потрібні йому грошенята. Так, фінансові показники компанії просто жахливі. Також днями було звільнено близько 10% персоналу, тобто приблизно 14 тисяч людей по усьому світу, причому навіть успішних та високоефективних. А деякі відділи скоротили на всі 20%. Недорогий автомобіль, який планували презентувати вже ось буквально зовсім скоро за ціною в 25 тисяч доларів, також відмінили. Щоправда, його напрацювання ляжуть в основу роботаксі, яку Маск збирається наче презентувати вже в серпні. Хоч якось продати автівки, Тесла робить знижку в 5 тисяч доларів на повноприводні і 7 тисяч доларів на задньоприводні моделі Tesla Y. Але найболючіша історія склалася з кібертраком. Окрім того, що в перших аваріях автівка показала себе, скажімо так, не найкращим чином, адже вона взагалі не зминається і це просто вбивство на колесах, проблема є і в іншому. Компанія відкликає абсолютно усі продані кібертраки, яких усього лише 3878, через проблему, коли педаль газу просто злітає і застрягає. Причиною компанія назвала незатверджене мило, що використовувалось для монтажу накладки на педаль, та залишкове мастило, яке зменшило міцність прилягання накладки до педалі. І це все, звісно ж, боляче б'є по гаманцю. А Ілон дуже любить свій гаманець. Точніше, він любить гроші, але бажано не зі своєї кишені. Уся справа в тому, що Маск вважає, що його продукти настільки круті, що вони не потребують реклами. Ну і зараз ми бачимо, що все ж не так все круто. Але камон, навіть Apple робить рекламу. Менше з тим, в минулому році акціонери змусили його вкладатись в рекламу в Google пошуку та на YouTube. Але найкумедніше те, скільки він витратив на рекламу в своїй же соцмережі. Тесла витратила 200 тисяч доларів на рекламу в Твіттері за буквально півроку. Тобто, гроші однієї компанії перелились в іншу, грубо кажучи, бо Твіттер же так і не заробляє, бо Маск антисеміт, який розлякав нормальних рекламодавців. Ви ж пам'ятаєте, як він кричав, що вони йому не потрібні, ті рекламодавці і так далі? От, власне, як воно тепер не потрібне. Наскільки я пам'ятаю, такі речі – це взагалі фінансові махінації. Також Тесла заплатила 80 тисяч Твіттеру за комерційні консалтингові та інші послуги, а Твіттер заплатив Тесла 1 мільйон доларів за таку ж незрозумілу роботу. І це нормальна історія для його компанії. SpaceX заплатив Tesla майже 3 мільйони за півтора роки за певні комерційні ліцензійні угоди та угоди про підтримку з Tesla. Тим часом Tesla заплатила SpaceX 700 тисяч доларів у 2023 році та 100 тисяч доларів до лютого 2024 року за використання корпоративного літака, що належить SpaceX. У 2023 році компанія Tesla заплатила компанії Boring Company 200 тисяч доларів, а до лютого 2024 року ще 1 мільйон. Цікаво й те, що Тесла в грудні 23-го року найняли охоронну компанію, що належить Ілону Маску, щоб надати йому послуги з безпеки, зокрема у зв'язку з його обов'язками та роботою в Тесла. Компанія каже, що це вже коштувало 2,4 мільйони доларів у 23-му році та близько 500 тисяч доларів за 2 місяці 24-го року. Чи не геніально зробити свою охоронну компанію, на якій ти заробляєш, і найняти її за рахунок іншої своєї компанії? Нехай ті дурачки-інвестори платять, а я заробив і ще раз заробив.
А ще, звісно ж, треба не забути заробляти напряму в Твіттері. Але як змусити тих твіттерських платити? Точно, згадаю історію з ботами і забороню писати, ставити вподобайки та хоч якось взаємодіяти з соцмережею, допоки вони не заплатять. І це зараз не жарт. Це вже в найближчому майбутньому буде для абсолютно нових акаунтів. Бо це такий захист від ботів. Чому, наприклад, не використовувати капчу? Невідомо. Хочете сказати, та байдуже, я там тільки читаю? Нагадаю вам, що і почитати безкоштовно там зараз можна чи то 30, чи то 50 дописів на день, не кажучи про інші обмеження. Але ні, не подумайте, Ілон святий, він філантроп і ніколи нічого поганого не робить і не каже. Ой, точно. Днями він закликав не приймати пакет підтримки для України, днями закликав не блокувати TikTok, бо все це може призвести до Третьої світової війни. Віддайте вже Україну Путіну та й усе. Нагадую вам, що ми розігруємо PS5 Slim з дисководом, навушники JBL Tour 1 та Spider-Man 2 за донат від 100 гривень. Більше сотень, більше шансів виграти. Якщо зберемо 600 тисяч, я збрию бороду і буду місяць ходити з отакими вусами. Але я щось сумніваюсь, бо не бачу ентузіазму, а часу залишилось 10 днів. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких. Та Україну. Першими такими стали Lenovo Yoga Slim. Першими такими стали Lenovo Yoga Slim 7. Нові процесори, що зроблені за 400 нанометрів. Про це написали усі звітові ЗМІ. Звітові. Першими такими стали Lenovo. Ну і, власне, ті, хто відмовився за...